Пошарпані коробки, пляшки на деревах та інші витвори людської творчості. Франківців просять не встановлювати саморобні годівнички для пташок у центральному парку. Адже більшість із них не лише псують естетичний вигляд відпочинкової зони, а й наносять шкоду як пернатим, так і самому дереву. Годівнички, звичайно, що потрібні, але вони мають бути з якісних матеріалів, з екологічних матеріалів. А те, що ми спостерігали до цього часу, які люди вивішували, це зазвичай пластикові, які не провітрюються. І коли туди ставити їжу, то вона і затухає, розвивається патогенна мікрофлора, вона шкодить не тільки тим пташкам чи білочкам, але так само методи кріплення не найкращі. Дуже часто люди прибивають годівничку до дерева за допомогою цвяхів. Або ж щільно примотують мотузками та дротами, які вростають в стовбур, перетискають його та можуть деформувати. Окрім цього, не всі саморобні годівнички є технічно правильними. Цю годівничку повісив хтось з людей, з відвідувачів. Бачите, тут повішена вона, наприклад, на звичайну мотузку. У берези кора досить груба, це нічого страшного. А є, наприклад, де вішають на дріт металевий і... Прямо посуваєш дріт вниз, і видно, як від нього залишається така борозда, тобто він врізається в кору і псує, більш м'яку кору. У цієї годівнички, на мій погляд, от у нас такий мінус, вона, бачите, відкрита повністю, тут немає бортиків. Тобто, якщо ви, наприклад, покладете сюди шматок хліба, нема питань, а якщо ви насипите крупу чи горішок, тобто вони будуть висипатися. За альтернативу металевим дротам та цвяхам працівники центру рекреації використовують спеціальне еластичне кріплення. Воно не шкодить дереву та росте разом з ним. Це спеціальне кріплення для дерев, кембрик називається, це агрошнур, він еластичний. Навіть якщо тут буде велика вага, він притиснеться до кори, буде велика площа прилягання, і воно не врізається ні в стовбур, ні в деревину, не псує його. Тобто еластично. Ми зробили кільце, тобто вільно дихає. І вже мотузкою зробили рівень, щоб це було рівненько. Нині у парку планують додати спеціальні годівнички для білочок, аби їх не об'їдали інші мешканці. У таких будиночках кожен охочий може залишити гостинець для маленьких пухнастиків. Такі годівнички можна повісити, у нас дуже багато ялин, от саме де місця, де білочки дуже люблять ці місця, вони популярні. І коли вони в гіллі ялини, тобто пташка туди доступу не має, як тут, на відкритому. І виходить, що їсть звідси лише білочка. Їй зручно, вона сюди може залізти, взяти те, що їй треба. Всього в парку близько 15 годівничок. 10 для пташок та 5 для білочок. Розташовані вони в місцях, які вже полюбилися маленьким мешканцям. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.